Добро не залишає шрамів, тому його не пам'ятають. У одного короля було 10 диких собак. Він використовував їх, аби вони мучили і з'їдали будь-якого зі слуг, які вчинили помилку. Якось один зі слуг сказав таке, що не сподобалось королю, і він наказав кинути цього слугу собакам. Слуга попросив: «Я служив тобі 10 років, а ти таке робиш зі мною? Будь ласка, перш ніж кинути мене цим собакам, дай мені лише 10 днів». Король погодився. На другий день слуга підійшов до охоронця, який наглядав за собаками, і сказав йому, що хотів би служити їм наступні 10 днів. Охоронець був збитий з пантелику, але погодився, і слуга почав годувати собак, чистити їх, купати і забезпечити їм всілякі зручності. Коли 10 днів пройшли, цар наказав кинути слугу собакам. Коли його кинули, то всі були вражені, побачивши, як хижі собаки лижуть слузі ноги. Король, спантеличений побаченим, сказав: «Що сталося з моїми собаками?» А слуга відповів: «Я служив собакам всього 10 днів, і вони не забули мою службу. Але я служив тобі цілих 10 років, а ти все забув, коли я один раз помилився». Король усвідомив свою помилку і наказав звільнити слугу. Нехай ця притча стане нагадуванням для нас всіх, коли забуваємо щось хороше, що зробив для нас Бог чи якась людина.